Що ж, привіт, друзі! Радий бачити на каналі. Сьогодні знімаю таке відео звертального характеру. І що хочу, з чим хочу звернутися? Я створив групу в Фейсбуці «Різьблення по дереву. Теорія і практика», яка називається. От. І задом групі десь приблизно десь півроку, я от не пам'ятаю вже десь в тих межах. Задом групи, ну, що я задумував, багато виникає питань в коментарях, там, допустим, і пишуть в повідомленнях на різних ресурсах, і в Viber, і в месенджері. Багато питань по різьбі, по техніці різьбленню, по інструменту, по ескізах, по малюнках, ну, все, що зв'язано з різьбою. Дуже багато питань виникає. І в межах Ютубу дуже складно відповісти на ці питання. Хіба кожного разу відео викладати? Ну, 2-3 хвилини, ну, тобто, Ютуб трошечки інший формат, ну, принаймні для мене. Можна вже по факту знімати якесь відео. А так просто відповідь, питання, ну, це трошечки треба в межах такого, в межах групи спілкувань. І вже є достатня кількість підписників, і, можливо, і з вас, хтось вже в цій групі. От. Але дуже маленька активність. З самого початку я задумував групу, і так воно і лишилося, задум такий, щоб така, скажімо, така типу школа, чи як це назвати, щоб один у одного щось вчилися, так? Кожен майстер, чи починаючий майстер, чи взагалі кожна людина знає, ну, є індивідуальність. І щось знає більше інші, ніж інші. І відповідно можна ділитися один з одним. Таким чином ми, як то кажуть, насичимося інформацією, звільнимо, комусь допоможемо, і нам хтось допоможе. От. І вернуся до цього, що дуже мала активність. Там я трошки викладав якісь там майстер-класи чи якісь пости виставляв. Я би хотів, щоб ці питання там, чи можливо якісь здобутки, мається на увазі якісь вироби. Ну, допустим, приклад, є там якийсь починаючий майстер, різьбар, скажімо, він щось зробив, але ще, ну, не розуміє, що там бракує, що там не бракує. І виставивши в групі, скажімо, можна почути думку чи майстра, чи іншої людини відносно, ну, можливо, і критику, нічого в тому проблем, ну, нічого в тому такого поганого нема. Критика, вона тільки правильна конструктивна критика, вона тільки дозволяє розвиватися. І можна якось то такий інтерактив, робити такий інтерактив. Є така група по столярці Сергія Букати, також поставлю посилання під відео, де там діляться столяра всякими виробами, питаннями і таке інше. Досить активно там рухається. Ну, я би хотів, щоб і що стосується різьби, також навколо різьблення, навколо цього виду ремесла чи мистецтва була така якась дискусія. Там ми би обговорювали всякі різні, так? Вплоть до того, що можна там дійти до якогось оцінювання чи ціни, чи, ну, я думаю, що було би корисно. Є майстри, є починаючі майстри, де, ну, знаю я, не завжди майстрів є час займатися от такими просвітницькою діяльністю. Це вже таке на рівні ентузіазму і хобі. З того нічого не, ну, принаймні в короткостроковій перспективі, ну, тут нема нічого. Тільки тратиш свій час. І не кожен то може наважитися, не кожному це цікаво. Але я знаю, що якщо було б конкретне питання, то була б конкретна відповідь. І якось такими дискусіями і навчанням один одного, так, скажімо, в кожного із нас
є щось таке, що ми могли би навчити іншого. Ну, от такий посил мій, так що закликаю от, вступати в групу, хто ще не вступив, виставляти на публіку свої якісь роботи, якісь питання ставити, що, чи по ескізах, чи по інструменту, чи по самій роботі. На тому це відео буду закінчувати. Підписуйтеся на канал, ставимо лайки чи дизлайки. Ну, щоб було цікаво, щоб було інтересно. Коментуємо. Ну і все, до зустрічі, побачимося.